Слава Україні! Надзвичайно легко з одного боку, але просто важко писати про рік, який буде перегортати сторінку. Навіть не так. Перегортати сторінку буде календар. Але про це ми скажемо з вами напередодні нового календарного року. Тобто завтра, 31 грудня. Сьогодні я хотів би сказати знову слова подяки вам, шановні мої дорогі одесити, усі українці, за розуміння і терпіння того, що відбувається, що некомфортне без електроенергії життя не стало для вас приводом виходити на вулиці і робити картинку для російських ЗМІ. Вони цього чекають, щоб ми психували, щоб ми тиснули один на одного психологічно, а потім щось там це робили. А ми тиснемо. Ми тиснемо один на одного своїми плечима підтримки. Звичайно, ми будемо говорити і підбивати підсумки року, що йде. Дуже коротко, але найголовніше, про що треба пам'ятати кожного дня, це про ту ціну, яку ми платимо за нашу майбутню перемогу. Сьогодні мені привезли прапор від побратимів з Бахмута. Прапор з підписами хлопців, яких знаю і не знаю. І хоч на ньому немає, слава Богу, крапелюк крові, я розумію, що цей синьо-жовтий стяг, він просякнутий нашим болем, але не розпачем. Він просякнутий нашою подякою та підтримкою мужності наших воїнів. Ми намагаємося інформаційно і не лише, а у всіх сферах нашого життя вірити та допомагати Збройним силам. Кожен на своїй ділянці фронту. І ніколи не кажіть про те, що комусь легше, а комусь дуже важче. Всі мають займатися своєю справою. Справою, яка наближає нас до перемоги. А перемога обов'язково буде. Ця надія не покидала нас увесь цей рік. Але про підсумки року все-таки 31 грудня. Дотримуйтесь інформаційної гігієни і не забувайте, звичайно, про високу вірогідність ракетних обстрілів. А навіть якщо будуть заганяти нас у темряву, Господи, та в нас є свічки, та в нас є наші душі, які палають не просто ненавистю, вони палають жагою до життя, жагою до перемоги. Тримаємо стрій і побачимось. Продовжується доба, продовжується ще місяць, продовжується рік, і ми наближаємось до перемоги. Тримаємо стрій.